Дуже висока оцінка. Наша Тая вже приготувалася. Налаштовує її Ірина Іванівна. Завжди тренер найбільше переживає за свою спортсменку. Так, зустрічаємо нашу Таю, побажаємо їй вдачі. Наша молода зірка. Покладаємо на неї великі надії. І затамуємо подих. Шикарні стрибки у Таїсі, вона чітко косає, торкається головою ноги. Тримайся. Молодець, Тая. Дуже чисто. Так, тренери переживають неймовірні емоції. Молодець, викрутила багато подвійних обертів у фуете. Чітко вистрибнула. Все дуже чисто, сподіваємося. Оцінка буде відповідною. Так, побачимо її шикарні стрибки на повторі.